все працює. За 5 хвилин все зібрали, перевірили, і Лелека 100 готовий до тренувального польоту на околицях Дніпра. Злітати птах може з рук. Хоча запускати його – справа не з легких. Важить безпілотник 5,5 кілограмів – максимальна вага для цього типу авіації. Подекуди аеророзвідники використовують катапульту, щоб легко і без проблем запустити птаха в небо. Все залежить від погоди, сили вітру та місцевості, звідки лелека злітає. Головне його завдання – знайти та показати розташування і позиції ворога, його техніку, маршрути в окупованій частині Донбасу. Летить лелека по запрограмованому та заданому наперед маршруту на автопілоті, але завжди може відхилитися, якщо оператор у ході розвідки побачив якийсь цікавий чи несподіваний об'єкт на кшталт колони бронетехніки, що рухається дорогою, чи нових ВОПів, які зводять бойовики. Двома кликами мишки, як говориться. Тобто просто-напросто я вказую на карті безпілотнику, куди летіти, задаю параметри польоту, тобто висоту і радіус круження, і відправляю його на цю точку. Все. Щоправда, зв'язатися із безпілотником вдається не завжди. РЕБи – станції радіоелектронної боротьби, які ворог вмикає, щоб завадити роботі безпілотників, майже завжди глушать українських птахів. Лелека не падає і не повертається одразу додому, як деякі інші безпілотники, а продовжує працювати по заданому маршруту. Із 10 вилітів 8 під РЕБами працює. От для нас це стандартна ситуація, коли нам виключають GPS, коли ми орієнтування проходить по другим признакам, не буду я казати по яким, і ми його в ручному режимі притягуємо додому. Риби бувають різні, вони теж міняють тактику, тобто стараються нас підловлювати в різних режимах, там, питаються знайти, чим нас можна побороти, а ми їм питаємося не дати цього. Найти цей спосіб. Басмач, аеророзвідник фонду «Сестри Перемоги», вже не перший рік працює з безпілотниками на фронті. І з власного досвіду знає. Робота РЕБів більше діє на пілотів. Коли літак зникає з поля зору, нерви, каже, просто горять. Самі ж лелеці станції не такі вже й страшні. І по той бік фронту це теж уже знають. Є спеціальні служби наші, радіорозвідки. Ну, от вони інколи нам розказують, сміючись, як вони нам чули, як матюкалися там, наприклад, сєпари. То що нічого з нашими птицями зробити не можуть. Тільки збити його можуть. Ракетами збивають. Ракетами, яка коштує в декілька разів більше, ніж стоїть літак. От не жаліють. Це вже рівень. Хай тратяться. І не завжди їхні ракети прилітають в ціль. Станції РЕБ, каже Басмач, приганяють з Росії. Є інформація, що на окуповану територію завезли шиповник – найновіший комплекс радіоелектронної боротьби, який торік ще проходив випробування на полігонах РФ. Разом із станціями на окупований Донбас заїжджають і спеціалісти. Росіяни бойовикам не дають з такою складною технікою працювати. Щоб працювати на такій техніці, треба довго вчитися. Це кадрові військові працюють. Есть свой композитный цех, то есть, который производит фюзеляжи, крылья. Вот. После этого они поступают к нам, так сказать, на участок сборки. Вот. Здесь устанавливаются проводки, оборудование, вот, окончательная сборка. И после этого самоліт далі переходить в другий цех. Раніше його робили з пінопласту, він був легший, мав інший вигляд і навіть назву – «Круг». Таким був прототип нинішньої лелеки. Перший український безпілотник, два підприємці-авіамоделісти зібрали у себе в гаражі. Починалося те, що в 2014 году, во время известных событий, занимался я, работал раньше на СТО и занимался авиамоделизмом довольно-таки продолжительный промежуток времени. Был у нас пенопластовый планерочек простой. Происходили события тогда в Славянске. Ну и решили мы с моим напарником и компаньоном сделать простенький беспилотник для того, чтобы ребята что-то могли видеть. Это был просто приобретен китайский образец пенопластового самолета, так называемый «Талон». Мы долго с ним экспериментировали и на базе него уже разработали совершенно другую
модель. Випробовувати безпілотник на фронті почали спільно з Дніпром-1. Усі зауваження, що привозили бійці з передової, враховувались і втілювалися в життя. Літак буквально ліпили з побажань, уточнень та рекомендацій аеророзвідників. Перші рази це було використання самоліт в районі Пєсок і в районі сектора Маріуполь. В декабрі 2014 року ми привозили якісь дані, як веде себе борт, як він бореться з рибами, як він веде себе в повітрі, дальність, ну, всі технічні характеристики передавали ребятам, вони усовершенствовали, і от за два роки дійшли вже до самолітів, які літають. І не бояться нічого. За місяці на фронті, згадує італієць, аеророзвідка Дніпра-1 дістала чимало важливої інформації для розвідників, сил спеціальних операцій, бійців на передовій. Ми знаходили під Солнцево, це сектор М, полігон. Причому ми його відслідили з моменту початку будівництва до його кінця будівництва, ну і потім до його, скажімо так, обнаруження і уничтоження. Були моменти цікаві, коли у нас борт не дотягувався його там погодних причин. До нашої території приходилось заходити на вражескую територію, витаскувати наші самоліти. Було таке, коли самоліт повертався вже без алеронів, на одному крилі, як в пісні поється. Були такі моменти, були простріляні самоліти, були збиті камери. Було таке, коли попадання в самоліт є, але при цьому самоліт повертали на базу. З 2015-го лелеки літають навіть над анексованим Кримом, знімаючи позиції росіян. А це вже небо над окупованим Донецьком, де, як на долоні, сотні одиниць важкої бронетехніки. За час нашої роботи в зоні АТО було знайдено, ну, як мінімум, там, тисячі одиниць техніки, сотні укріплень, сотні передвижень техніки, в тому числі позиції. На мій взгляд, це дійсно одна з кращих моделей на даний момент. Тобто, навіть при умові погашення всіх сигналів в зоні проведения действий боевых, мы выводили самолет и, в принципе, ни разу не был потерян по каким-либо причинам, связанными с борьбой РЭВа. То есть единственный раз был потерян самолет, это когда его тупо сбили. Нині дві лелеки, які експлуатує аеророзвідка полку, допомагають бійцям на мирній території. Відтоді, як Дніпро-1 покинув передову, бійці цього підрозділу працюють над іншими завданнями. Ми літали дуже багато на Ровенской области по незаконной добыче янтаря, по браконьерам и летаем, и до сих пор летаем и работаем сейчас в интересах патрульной полиции для обнаружения незаконной добычи живых ресурсов, в том числе там, намыла песка, вылова рыбы. То есть боремся против браконьеров. Первые беспилотные аппараты у нас были, ну, грубо говоря, как бы сказать, продвинутые, как кружки юних техніків создавали, то есть вот приблизительно на этом уровне. Їхній девіз – не зупинятися на досягнутому або досконалості немає меж. Від першої лелеки у нинішнього безпілотника хіба хвостове оперення. Дизайн літака змінився на відсотків 80. Які матеріали? Замість пінопласту лелеку нині виробляють із композитних матеріалів. І вона вже не така вразлива до зіткнень із землею при посадці. Діляється зі стекловолокна, эпоксидной смолы, кевлар используем. Самолет довольно прочный. Совершенствования не будет. Все равно мы будем, естественно, и дальше дорабатывать этот самолет и разрабатываем новые самолеты. Обшивка легка, нутро важке. Літій-полімерний акумулятор – найважче, що є у цьому БПЛА. Важить він 2 кілограми. Зате і гарантує лелеці щонайменше 2-2,5 години роботи у небі. Наш самолет может называется Лелека 100, вот, что подразумевает, что он может лететь 100 километров. Вот, гарантированно даже при плохих погодных условиях. Він може злітати і летіти при шквальному вітрі до 15 метрів на секунду, та за потреби сідати у режимі радіомовчання і на обмеженій ділянці землі. Коли поряд немає поля чи достатнього простору для посадки, безпілотник приземляють по парашутному.
На парашуті взагалі садиться, коли повний штіль і дуже маленьке місце. Тобто це може бути колгоспний садок якийсь або ще щось. Ну, там, де немає чистого пространства, щоб можна було посадити його на пульту. Відеообладнання нелегко встановлюють залежно від завдань. Камера записує відео у високій якості і одночасно у режимі реального часу передає дещо гірше зображення на наземну станцію. Тож оператори, не чекаючи на повернення птаха, фіксують усе, над чим він кружляє. І навіть якщо безпілотник збивають, те відео, яке він передав в землі, залишається у розвідників. Це 10-кратний оптичний зум. В принципі, вона в нас не одна, у нас несколько видов полезной нагрузки. Есть и тепловизионный модуль, есть и камера с оптическим зумом, есть и камера с фиксированным зумом. Тоже используется в зависимости от поставленных задач. Відеосигнал з борту БПЛА транслюється у чистому вигляді, без координат GPS чи польотної телеметрії. Тож навіть якщо сигнал перехоплюють, жодних даних про місцезнаходження безпілотника чи оператора, який з ним працює, ворог не отримує. Найбільша гордість розробників «Лелеки» – його мала вразливість до роботи ворожих ребів. І це, кажуть, пряма заслуга програмістів компании. Часть успеха и в 3D-моделистах, которые моделировали матрицы, моделировали этот самолет. Ну и без программистов в эти бы комплексы не полетели, не работали бы средства защиты, установленные на нем. При пропадании сигнала GPS он переходит на инерциальную систему и летит, грубо говоря, по математике, то есть считает. Когда появляются сигналы, он опять восстанавливается. Естественно, есть погрешности, но тем не менее, я думаю, что вот это наша инерциальная система, это наша гордость. Працювати «Лелека» може і вдень, і вночі. Для приземлення у темну пору доби літак оснастили проблисковими маячками. Бійці, крім подяк, нічого не кажуть, тому що розвідка – це основне під час війни. Освідомлен, значить вооружу, знаєте, да? Тобто, чим більше ми літаємо, тим більше ми хлопцям даємо інформацію. От, наприклад, може бути така ситуація, що по одному маршруту ми літаємо, там, наприклад, як мінімум 2-3 рази в неділю, тому що проходить ротації у них проходять, змінюються позиції. Там, наприклад, танк стояв тут, ми знаємо, що він стоїть тут, раз він зник десь. Опа, ми його шукаємо. Ага, знайшли, він уже там на 700 метрів змістився, з другого краю стоїть. Ну, от такі постійні зміни, і тому постійно треба висіти в небі. Він висить у небі у різних куточках передової – від Авдіївки до Щастя. «Лелеку» бійцям передають волонтери, які купують безпілотник майже по собівартості – за 10 тисяч євро. І там, де працює цей птах, розвідникам не треба зайвий раз ризикувати життям. Лише щоб дізнатися, що там за нулем. Отакий літак должен бути у кожному батальйоні. От щоб не заказувати його там, десь звідти, щоб комбат на своєму рівні давав йому завдання, люди сіли і поїли, полетіли. Це не дорого, це не довго. Це набагато дешевше, ніж втрачати хлопців, які ходять туди за нуль. Ми за 2 години польоту робимо скільки ножками за місяць не обходять хлопці. Перше завдання це в пісках було перевірити, чи підготувались росіяни до наступу на нас. Треба було цю інформацію взяти. Це ще було кінець 2014 року. Так перевірили? Так. Нічого там не було. Цьому бійцю з позивним «Цех» «Лелеки» приносили не лише відеофайли. Де, як і скільки ворожої техніки заховано за нулем. Легкі безпілотні птахи допомагали йому та мінометникам забувати про ці знахідки назавжди. Нашому взводу вдалося, нашому командиру і екіпажу, ми розробили систему коригування і управління вогнем, ну, тобто методологію, як це все взагалі робити. І в нас воно дуже там все успішно було. Ну, за ранок ми могли знищити до 2 ВОПів. Тобто спочатку ти маєш знайти ціль, потім визначити координати, потім зрозуміти, звідки краще підійти і бити артилерією, і потім командна робота мінометного розрахунку і польотного екіпажу.
Не кількість танків, артилерії чи живої сили нині визначає перевагу на фронті, а насичення армії інформацією. Завдяки їй можна швидко зрівняти рахунки, а то й взяти гору і зекономити на неефективній стрільбі. Ефективність роботи артилерії і взагалі весь військовий процес, якщо ти насичуєш його інформацією, як авіарозвідник, ти збільшуєш ефективність в рази. В рази, бо ну насправді це не афішують, але вартість одного пострілу з Д-30 гаубиці 122 міліметри, якщо це купляти в країнах бувшого Варшавського договору, це близько 2000 євро один постріл. За вильот ми коригували до 60 пострілів з Д-30. Тобто ось ми півтори години в повітрі і десь 40-60 пострілів. Ну, тобто там не складно звести арифметику, правда? Але часто стріляють і по лелеках, особливо коли безпілотник спускається нижче, щоб детальніше відзняти потрібний об'єкт. Раніше, коли камера на БПЛА була не надто потужна, йому доводилося знижуватися до 400 метрів, щоб отримати якісну картинку. Нині літак працює на висоті від 800 метрів. Все залежить від метеоусловий, тобто дощ, може бути сніг, туман, відповідно, всі можливі там помехи в польоті. То есть все это влияет на детализацию и на тот материал, который придет. Ну, плюс от мастерства оператора, скажем так, от его умения составить полетный план и потом в процессе подкорректировать. То есть зависит то, что попадет в угол обзора камеры. Движение как можно плавнее. Еще левый крен, еще перед собой. Отлично. Теперь правый разворот. Перетянув. Угу. Правий крен, руль висоти на себе. А на цьому симуляторі навчають тих бійців, хто в майбутньому стане очима роти, батальйону чи бригади. Чий підрозділ вже отримав лелеку від волонтерів у подарунок. Обучення у нас, як правило, длиться від 2 до 3 тижнів. Воно розбите на определені етапи. Самий перший етап – це симулятор. Это изучение технической базы самолета. На симуляторе для того, чтобы научиться летать, достаточно 4-5 дней по 4-5 часов в день. А больше ну, не требуется, потому что симулятор все равно не даст реальной картины, такой, как в полі. Реальні польоти на реальному БПЛА – наступний етап підготовки операторів. На цьому полі Сергій навчає новачків запускати лелеку з рук, з катапульти, садити її вручну і по парашутному. І не керувати в небі птахами. Побувало, сміється і таке, коли крилатих приймали за безпілотник. І за допомоги пульта намагалися відкоригувати їхній маршрут. Першу групу учнів вони випустили у грудні 2014-го. Відтоді розробники лелеки навчили та відправили на фронт близько 50 груп аеророзвідки. Кожна нова група означала для виробників і новий ремонт. Як правило, в перші 2-3 виїзди не було ще такого, щоб приїхали з цілим самолітом. Обов'язково десь або на посадці зацепять, або перевернуть. Ну, і буває, розбиває, тобто приходиться збирати новий учебний самоліт. З кожною із груп вони тримають постійний зв'язок, щоб дізнатися про поведінку лелеки на фронті і відпрацювати в тилу усі форс-мажорні ситуації, які трапляються з безпілотниками та операторами на передовій. Ми проводимо аналіз, що, ну, що получилося, із-за чого там упав борт, там ще щось, там, чи на маршруті погано себе вів. У нас тут є, дивіться, як частний сектор, так і місто, там далі є поля, тобто у нас... Скажімо, грубо, от в радіусі 10 кілометрів вся зона АТО по своїй місцевості. Ми відпрацьовуємо тут повністю всі нештатні ситуації, потім закидуємо нашим пілотам, що діяти потрібно так, так, так. А ще на свята, зокрема 9 травня, лелека вже другий рік поспіль летить на окуповану територію з особливою місією. Підтримати проукраїнське налаштованих громадян і подратувати прихильників руського міра, розкидаючи над окупованими містами патріотичні листівки. Цього року такий вантаж скидали над центральною площею Горлівки, де якраз проходив парад.